навчалася в школі, я дуже любила писати твори, а мої однокласники – ні. Тому я завжди робила це за них. Та й так, що вчителька завжди розуміла, що це моїх рук справа. Через це я вирішила пов'язати з цим своє життя і вступила на факультет журналістики. Батьки часто питали мене, чи впевнена я в своєму виборі і чи зможу я цим заробляти на життя. Але сьогодні я тут, сьогодні я тележурналіст, і я з гордістю несу це звання. Тож, для тих, хто так само, як і я, знайшов себе в журналістиці, вітаю із професійним святом. Thank you.